Нас чекає дуже складна зима, тим паче, якщо будуть продовжуватися активні бойові дії. Про це заявив екс-очільник Міністерства внутрішніх справ України Арсен Аваков в етері телеканалу «Україна-24». Русський цинізм нам звісен. Вони точно так же можуть почати ракетами бити по електростанціям, узлам снабження, цим розподілювальним станціям всім. І ми можемо залишитися без електроенергії в значительній мірі, регулярній. И без, соответственно, подачи воды, без подачи газа. Президент Зеленский абсолютно прав. На все резервы сейчас нужно держать вот так,